Як і слід було очікувати, до лікаря-педіатра Євгена Комаровського у депутатів було чимало нагальних питань. І щодо мутації коронавірусу, ймовірності повторного зараження інфекцією, методів лікування та реабілітації після COVID-19, ефективності наявних в Україні вакцин та необхідності самої вакцинації, а також про заходи, які необхідно прийняти у зв'язку з пандемією. Я би хотів, прежде всього, поблагодарити Ігоря Санча за можливість пообщатися. Ми всі надіялися, я надіялся, прошлого апреля, що це кончиться на майські. Ми всі об этом надіялись. Нас так к этому готовили. Ми були в этом убеждены в тому. Ніхто тоді не понимал важность інфіцирующих доз, представлення о епідеміології віруса і так далі, і так далі. Конечно же, недооценили все это. И поверьте мне, что на сегодня мне, честно сказать, язык не поворачивается сильно кого-то носом в это все пихать. Потому что, когда мы смотрим на то, что делается в Италии, в Америке, в Амстердаме, то там денег в сотни раз больше, чем у нас, а ситуация не лучше. Ну, реально не лучше. Городу остается только одно. Вкладывать в расширение коек, в поддержание в рабочем состоянии врачей, которые возле пациентов. А Харків і робить все можливе для врегулювання епідеміологічної ситуації. В 5 міських лікарнях зараз розгорнуто додатково 900 ліжко-місць, забезпечених подачею кисню для пацієнтів з COVID-19. Для надання допомоги хворим створені 34 медичні команди, в яких працює понад 1000 медпрацівників. Натомість робота в цьому напрямку не припиняється. Ми вчора відкрили відділення, де в якому до кожного ліжка підведено кисень. І ми відкрили його з задоволенням, тому що зрозуміли, що на кінець зробили так, як повинно бути. Маю повне право сказати, харківська медицина працювала, працює і працювати буде, незважаючи на всі негаразди. І ще одним головним чинником подолання пандемії, і це вчергове підтвердив думку медиків доктор Комаровський, є вакцинація проти COVID-19. З цим погоджується і виконуючий обов'язки харківського міського голови Ігор Терехов. Впевнений, рекламна кампанія про користь щеплення, що проводиться у місті, допомагає людям самостійно прийняти рішення про доцільність імунізації. Сьогодні доктор Комаровский, которого я пригласил сюда, он четко дал месседж всем абсолютно, всему обществу. Вакцинироваться нужно. Но нам нужно сделать так, чтобы каждый человек захотел вакцинироваться. Мы не можем принуждать человека к той или иной вакцине. Каждый человек для себя должен решить, я хочу вакцинироваться. И ответить почему. Потому что это моя безопасность и не только здоровье, но и экономическая безопасность. Потому что я не устану повторять, что ковид, кроме болезни, это огромное зло для экономики. Ковид залез в карман каждой семье, каждому человеку. И каждый человек должен для себя принять единственное правильное решение. Я для себя принял, я буду вакцинироваться. Також, як зазначив Ігор Терехов, не слід сьогодні забувати і про лікарів, навпаки, всіляко їх підтримувати. Я хочу сказати, що наші врачи – реальні герої, тому що стільки, скільки людей вони спасли, і як вони тяжело працюють. Я неоднократно був і в реанімаційних відділеннях, і в поліклініках. Я бесідував з багатьма врачами. Люди вкладывать не то, что душу и сердце, они отдаются все в этой работе. И я прошу, подготовьте наше обращение в НСЗУ о том, что о недопустимости того, что они сегодня делают. Когда наши медики с задержками получают зарплату, когда наши медики с задержками получают ковидные 300% надбавок, поэтому они должны нам минута в минуту врачам платить деньги. На сьогодні склалася ситуація, коли міські лікарні підготували всі необхідні документи для оформлення нових договорів з Національною службою здоров'я, що встановлюють перелік постачальників медичної допомоги, визначених для надання стаціонарної допомоги пацієнтам з COVID-19. Однак жодного договору в НСЗУ досі не підписали. А це ставить під загрозу своєчасну виплату медичним працівникам заробітних плат і надбавок за лікування коронавірусних пацієнтів. Міська влада контролюватиме цю ситуацію і зробить все, щоб це питання вирішилось якомога швидше. Анжела Сушко, Олександр Іванов, Харківські звісті.